Вже з першої миті життя ми потрапляємо в екстремальні умови. Після теплого, затишного лона матері метушливий, галасливий і неспокійний світ стає для немовляти справжнім стресом. Дитина зростає, постійно відчуваючи дії законів буття, яких не вивчають на уроках фізики, але це не відміняє їхнього впливу на нас. Стаючи дорослими, люди працюють і творять. Інколи сягають успіху, частіше стикаються із непорозумінням та неприйнятністю. Життя щодня влаштовує іспити, котрі доводиться здавати без підказки та попередньої підготовки. Чи всі витримуємо екзамен на духовну, професійну, особистісну зрілість? Заради чого всі наші зусилля? Що варто робити, а що ні? На що звертати увагу? Людина приходить у світ, і перед кожним постає питання, як прожити своє життя. Я сказала перед кожним, а дуже часто буває так, що дехто і не задумується над тим, як прожити, яка мета цього життя. Це дуже складне питання, я б сказала, філософське питання. В нашому житті так важливо розрізняти велике і мале, суєтне, меркантильне і високе, духовне. Є світ, який, очевидно, як на мене, найбільше впливає на формування цінностей людського життя. Це світ мистецтва, світ краси. І від того, як людина орієнтується в цьому світі, що вона прочитує в цих мистецьких артефактах, які її оточують, як вона може ставати співтворцем митця, коли, наприклад, читає художній твір або спостерігає, як народжується думка на полотні художника чи на сцені театру. Події не встигають промайнути одна за одною, а ми стрімголов несемося назустріч новим пригодам. Навіть не замислюючись, кому це потрібно, та й чи потрібно взагалі. Вам ніколи не хотілося просто побути наодинці із собою, зібратися з думками, відкинути зайве, несуттєве? А може на це якраз і не вистачає сил або часу? Зауважте, ми стали менш чутливі, навіть менш містично налаштовані. Битви екстрасенсів, телеекскурсії по тойбічний світ зробили свою справу. Ми стали скептиками і прагматиками. Ми потроху забуваємо благоговійний трепет від прийняття себе самого, своєї унікальності, неповторності. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба. Кохати спішити треба, гляди ж, не проспи.
бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Питання стоїть таке глобальне, філософське. І його можна сформулювати взагалі дуже просто. В чому сенс людського життя? На одному з уроків ми писали з дітьми твір, і назва в нього була така ж. В чому полягає сенс людського життя? І я для себе відкрила дуже цікавий такий факт, досить несподіваний. Одна дівчинка написала, що життя людське сенсу не має. І ми живемо для того, щоб померти. Я тоді її запитала, а ти з кимось радилась, коли писала, ну, мама, тато, сім'я? Вона говорить так. І мама дуже сумувала з приводу того, що я така песимістка. І от постало питання, я зрозуміла, що батьки не дадуть їй відповіді на це питання, а це дуже важливо. Я тоді їй сказала, а давай пригадаємо Лесю Українку «Лісову пісню». Там, коли мавка перетворюється на вербу, а перед тим відбувається розмова з Лукашем, і вона йому говорить, що вона йому вдячна, ти дав мені душу, вона говорить. А він каже, так, душу я тобі дав, а тіло-то збавив. І далі йде оцей знаменитий монолог мавки. Не журися за ті, ясним вогнем засвітилось воно, чи палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетів. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком, тоді не кінець. Будуть приходити люди, богі, багаті, веселі, сумні, радощі й туго нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом нігним тонкої сопілки, смутними розами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесь тут вигравав мрії, збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю. Тобто тіло згоріло, воно вгору піднялося іскрами, а далі перетворилося на пил, на порох, на тлінне. А далі Леся Українка говорить, що легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Життя людське, воно не має кінця. Власне, питання тільки в тому, що відбувається перехід з однієї якості в іншу. І людина не помирає, вона живе вічно, просто в іншій іпостасі, скажімо так, в іншій якості. І мавка не помирає, вона живе, вона буде жити вічно. Життя прекрасне, і воно от є зараз, і ми зараз живемо, і ми радіємо, що ми живі, що ми можемо вчитися просто жити, бачити своїх рідних, насолоджуватися кожним днем свого життя. А якщо говорити про смерть, то смерть – це початок. І тут можна і взяти, наприклад, Біблію почитати, і великодні ці співи в церкві, коли ми слухаємо, коли Христос смертю смерть поправ, тобто здолав смертю своєю, власне, смерть і ожив. Христос воскресе, і зрець.
таким чином це дає нам наснагу для оптимізму, для того, щоб дивитися на життя з оптимізмом, з радістю і відчувати повноту цього життя, радіти йому.